Врожай винограду з власного виноградника збирає Віктор Вітомський. Чоловік каже, біля дому вирощує 120 сортів винограду. Віктор – колишній військовий, служив в Афганістані. Там побачив, як вирощують виноград. Коли повернувся в Україну, вирішив вирощувати для себе. У мене було тоді 4 тільки сорта, а вже так серйозно, поширено, я вже займаюся з 2016 року. Це вже 9 років. Це вже я таких позакуповував нових сортів, нових гібридних форм. Вже в мене майже 120 сортів гібридних форм. А взагалом приблизно десь 200 кущів в мене є. Виноградар розповідає, що ранні сорти вирощує в теплицях. Тут з кінця липня вже збирає врожай. У мене ягода була рекордна 36 грам. Ягода, можете, це майже як курине яйце було. Віктор Вітомський каже, засадив виноградом 10 сотих городу. Весь час зранку до вечора, весь час я живу на винограді. Я дуже рідко, коли виходжу там, наприклад, в місто, чи я в 5 годині тільки вже видніється, я йду на виноград. За словами Віктора Вітомського, аби виноград дозрів, потрібно обрізати нові пагони. Чоловік показує, як це робити. Виноград достигає, ото треба чеканку то робити постійно. Отак, бачите, от викидає на пасинках. От вже позав'язав грона. Що воно дозріє колись? Воно не дозріє. Його треба ото пасинкувати, щоб всі поживні речовини зараз, який курс споживає, фотосинтез через листя, щоб воно йшло все в грона. Виноградар розповів, як на врожай впливає клімат Кременеччини. У мене тут південний схил горби, горбатого, дуже добре, тут цілий день сонце світить. Добре, якби був північний схил, це було б вже набагато гірше, менше сонця, багато пізніше достигав би. Якщо будуть заморозки, тоді я знімаю його в ящики, прохолодне приміщення кладемо і потихеньку беремо його, і до Нового року ще можемо його їсти. За словами Віктора Вітомського, виноград потребує постійної уваги та догляду. Виноград – це свого роду, може, грубо сказано, це наркоманія. Це от так воно заворажує. Виноград – це така рослина, ну, яку не можна ні з чим порівняти. Я не знаю, з чим її порівняти, з якимось кущом чи з деревом. Це особливий догляд, це дуже багато догляду. Ні одна рослина такого догляду не потребує, як виноград. Улюблений сорт виноградара – «Слава Україні». Це виноград дозріє в кінці серпня. Він дуже популярний і заслужено, тому що в нього грона здоровенні, бачите, подивіться, яке гроно, воно ще не достигло. Чоловік каже, з винограду робить родзинки та вино. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.